Представники Міністерства просвіти інформували координацію вже за формування відділень у середніх школах з наставу на материнському язику teraz достаточно ілім 5 школяри, а не 15, як було скорей. А у раціоналізації наставного кадру ще буде намагатися такі відділення третувати як окремну категорію. Представлені і новості, в'язані за вивчування материнського язика з елементами національної культури. Novosti to totiž, že anketovanje predložené po koniec septembra, a u školských upravoch pri formovanju grupov za vyučovanje budú prisutni i predstavníci nacionalnih sovitov, že by še omoživelo všetkým sovitom, že by organizovali toto nastavu na spôsob, ktorý im odvituje. Či to bude u každej školy okreme, či bude u jednej školy za vecej, školjárov za vecej školoch, či bude organizované u nejakým prostore, ktorý nema vjazy za školu, napríklad nacionalni soviti, domy kultúry, kulturno-umjetnički združenja alebo také, i všetky toti sposoby budú validni i prilapljivi za Ministerstvo prosviti. Бешедоване і о сотрудництві у видаванню учебників за наставу на язиках національних меншинах, о котрим перед 2 роками підписане спорозуміння між Міністерством просвіти, Заводом за видавання учебників і національними совітами. Teraz nám vymáhaše od nacionálnych sovitov, že by dostavili nielen učebníky, ktorí im nedostávajú za osnovnú školu, ale tiež také učebníky, ktorí chybia za štrední školy, že by še pomali i štredňoškolské učebníky implementovalo do tých sporozumení. Було слова і о роботі представників координації національних совітів, роботних групах за вимінки і доповнення закону о защиті правах і шлебодах національних меншинах і закона о національних совітах національних меншинах. Закон о защиті правах і шлебодах національних меншинах уж пройшов явну розправу і неодлуго буде у скупштинській процедурі, прето координація буде вимагати прийом при міністрові за державну управу і локальну самоуправу, щоб ще його спозорило на неправильності і неусоглашеності у роботі роботної групи, u neprilapjovanju predlogu nacionalnih sovitoh, že bi še toto nje slučelo i u prinošenju zakona o nacionalnih menšinoh.